На Козівському ставку вздовж берега змагаються 39 команд. У кожній команді по двоє осіб. Буде то позбавити. Це команда з Рівного. Михайло Линник змагається у спортивній риболовлі шостий рік. Я більш впевнений, що трошки не достаралися. Вчора трошки поспав дві години. Думаю, кілограм сім зловили вже. В улові присутня плотва, окунь, канальний сомік, підлящики, ну і судачок проскакує. Риба зараз іде вся в зачет, а далі будемо відпускати в кінці зважування. Іван Іванчак приїхав зі Львова. За його словами, перед тим, як зловити рибу, її потрібно підгодувати. Для цього на жилках закидають спеціальний кошик-фідер. Заміщали прикормку, забиваємо її в кормушку, на гачок чіпляємо там хрубочки і закидаємо в воду. Все, і чекаємо, коли клюне рибка. Ігор Музичка з Теребовлі – чемпіон світу з ловлі риби з криги на мурмишку. Чоловік змагається у складі тернопільської команди. Спортсменів правило одне – злови, відпусти рибу. Це змагання проходять в такому, так, як більше колективному, ну, зустріч, спілкування, обмін досвідом, хто краще пізнає водойму, хто гірше. 78 учасників ловили рибу впродовж 30 годин без перерви, каже головний секретар змагань Віталій Рюмін. Фініш! Фініш! Рибаки вимотують удочки повністю і чекають на зважування. І зважування зараз покаже, хто все-таки вийшов в призові місця. 18 кілограмів риби – стільки наловив Ігор Веселовський з Івано-Франківська. Розповідає, канадського сома рибалки назад у водойму не випускають. Цей сомік, він не росте. Оце вважається найбільший. А шкоди на водойму приносить страшної. Ікра, мальок, все. Він виїдає все. А це зважують рибу команди зі Львова. За словами Олександра Волкова, вони із сином Юрієм зловили 36 кілограмів, 400 грамів риби. Це найбільша кількість риби, яку зловили учасники під час змагань. Ми тут вперше, чесно кажучи, на цих змаганнях, тому що той марафон проводиться. Відпочинок перший. В першу чергу відпочинок. Риба нам не потрібна, ми її, як правило, відпускаємо. Загальні переможці змагань. Так, конкретні і загальні. Ці змагання організувала обласна федерація риболовного спорту на честь завершення спортивного риболовного сезону, повідомив головний секретар Віталій Рюмін. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.